Черкащанин Максим Дубінський хотів замовити через інтернет-сайт об'єктив для фотоапарату. З його слів, знайшов техніку за вдвічі дешевшою ціною від ринкової. І це спонукало його здійснити покупку. Сума була 2,5 тисячі гривень. Тобто він виставив об'єктив, який реально коштує 5-6 тисяч, виставив за 2,5 тисячі. Мене це спокусило, тому що невисока ціна. І я зрадів, що іноді таке буває. Люди продають свої речі, якщо вони їм не потрібні. Максим додає, продавець попросив надіслати завдаток 200 гривень. Він сказав, що для цього потрібно йому дати невеличкий завдаток, тобто ті кошти, які він втратить під час пересилки поштою мені. Це було з іншого міста. Я погодився, він просив 200 гривень. Мені це здалося забагато, я йому сказав, давай 150, ну 150 буде достатньо, щоб доправити цей товар до Черкас. Я перерахував на його банківську картку, зі своєї банківської картки, суму 150 гривень. Потім ця людина зникла, не відповідала на дзвінки, і лот з цим товаром також зник. Чоловік каже, раніше купував в інтернеті і не потрапляв у такі ситуації. Вони проходили нормально, тому що завжди вже останні кілька років я багато чого купляю в інтернеті, але ж це все було принципом наложеного платежу. Тобто я плачу гроші лише коли отримую товар. Це було і в цей раз було так само. Єдине, що продавець попросив гроші за пересилку наперед. Таке також іноді буває. За шахрайство у мережі інтернет передбачена кримінальна відповідальність, каже речник управління Національної поліції області Дмитро Грищенко. Шахраї, вони, в принципі, і діють таким чином, що вони підшукують серед громадян верстви, які нуждаються в коштах. Вони починають, так що, можемо так сказати, що шахраї в своїй сфері, вони професійно працюють, вони є частково психологами, вони впливають на слабкості людини, скажімо так, спонукають людину до того, щоб вона віддавала свої кошти. За шахрайство передбачена відповідальність від штрафу до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Дмитро Грищенко каже, якщо ви постраждали від інтернет-шахраїв, потрібно звертатись до найближчого відділення поліції, правоохоронці відкриють провадження. Анна Іщенко, Олег Кураш, Федір Коцаба. Новини.